Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про стратегічне зброєзнавство, знання іноземних мов як ключ до успішного ведення військових операцій у сучасному конфлікті. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії кандидат філологічних наук, доцент, завідувач кафедри філології та перекладу Українського державного хімікотехнологічного університету Олександр Савченко. Вітаю вас. Добрий день. Пане Олександре, тож поговоримо сьогодні про стратегічне зброєзнавство. От які конкретні переваги володіння іноземною мовою може надати воєнним стратегам та оперативному персоналу в умовах сучасних конфліктів? Давайте подумаємо. Вважаю, що як і в будь-якій іншій сфері життєдіяльності, знання іноземної мови допоможе військовим у значній мірі, надасть їм певні переваги. І серед перших можна назвати ефективну комунікацію, бо володіння іноземною мовою надасть можливість покращити комунікацію з іноземними партнерами, союзниками і місцевим населенням, що, безперечно, впливає на позитивне проведення операцій. По-друге, я б назвав аналіз та розвідка. Тому що володіння мовою дозволяє ефективно аналізувати інформацію з джерел у різних країнах, що допомагає у плануванні операції та позитивним результатам. Далі я б назвав міжнародні відносини. Це знання мови буде покращувати побудову та зміцнення відносин міжнародних зв'язків з іншими країнами. Також буде допомагати налагоджувати дипломатичні відносини. Іншим пунктом я б назвав сферу гуманітарної допомоги, тому що коли військовий представник володіє мовою, він може налагодити кращі стосунки з місцевим населенням. І домовитись про більше, так? Домовитись про більше. Навіть психологічний фактор – це буде зменшувати напругу, коли людина, з якою ти спілкуєшся, розуміє тебе. Мабуть, останнім пунктом я б назвав безпеку та контррозвідку, бо знання мови дозволяє ефективно виявляти та аналізувати загрози безпеці та сучасно реагувати на них. Так. Так, дякую. Пане Олександре, от як володіння іноземною мовою сприяє ефективній комунікації і співпраці з іноземними союзниками? Ви зазначили, що це одною є з переваг от із партнерами під час військових операцій, от володіння іноземною мовою. Так. Знання мови забезпечує порозуміння між партнерами, однозначно, підвищуючи таким чином ефективність операцій, будує довіру та згуртованість, забезпечуючи швидку реакцію на зміни та виклики. Отже, володіння іноземною мовою є важливою складовою успішної співпраці з іноземними союзниками та партнерами під час військових операцій. Так, можна сказати, що іноземна мова дорівнює більші можливості, ширші можливості, так, для всіх. Так, безперечно розширює можливості. А от чому та наскільки важливо для військових аналітиків та розвідників володіти знаннями іноземної мови для аналізу та інтерпретації інформації з різних джерел, з різних країн? Знання мови надає унікальну можливість доступу до перших джерел інформації, що безперечно важливо у цій сфері, у цьому напрямку. Можливо робити аналіз локальних мас-медіа та соцмереж і таким чином отримати інформацію щодо громадської думки, настроїв та реакцій на події населення. Також підвищується можливість розуміння культурного контексту та особливостей країни, в якій вони працюють. А це важливо для адекватного аналізу та інтерпретації отриманої інформації. Знання мови
полегшує спілкування з місцевим населенням, як я сказав раніше, а це може надати можливість отримати унікальну інформацію. І об'єктивну думку, адже ти знаєш, що це не Google Translate, так тобі допоміг, як буває не точно, а це саме те, твоє знання допомогло зрозуміти написане. От як знання іноземної мови може вплинути на успішність дипломатичних зусиль і переговорів у контексті міжнародних конфліктів? Ми знаємо, що це зараз дуже актуальне таке питання в умовах війни. Знання мови безперечно на це впливає. Безперечно, особливо, коли людина може приймати участь у дипломатичних переговорах без будь-яких посередників, розуміючи все, розуміючи оригінальну мову. Тобто, яким чином, які переваги цього? Мова надає, по-перше, можливість ефективної комунікації, як я казав раніше. Це також більш глибоке розуміння культурних особливостей, реакція на діалог, доступ до додаткової інформації, побудову довіри та взаєморозуміння. І мова вона виступає культурним медіатором. Отже, знання іноземної мови впливає на успішність дипломатичних зусиль та переговорів у контексті міжнародних конфліктів. Це безперечно. Так, а от чи важливе знання мови, іноземних мов, от, під час моніторингу і аналізу інформації з міжнародних джерел для прогнозування тих чи інших подій, розробки стратегій у військовій сфері? Так, це важливо. Оскільки, по-перше, це доступ до, мова забезпечує доступ до перших джерел. А це значно полегшує достовірність аналізу, який отримуємо. По-друге, це розуміння контексту. Знову ж таки, розуміння оригінального тексту без перекладу, зробленого кимось, надає найкраще розуміння, уникаючи помилкового розуміння та невірних висновків. Далі можна говорити про моніторинг, власне, соцмереж, тому що вони дозволяють відслідковувати громадську думку безпосередньо. І останнім можна назвати доступ до експертного аналізу та оцінок з різних країн та культур, що допомагає уточнити інформацію і здійснювати саме об'єктивний аналіз. Таке розгалуження, де дійсно мова потрібна, мова важлива. От чи важливо для військового медичного персоналу мати знання іноземної мови для забезпечення тієї самої медичної допомоги, спілкування з постраждалими під час гуманітарних місій? Так, можливо. Важливо, тому що це уможливить швидше та ефективне надання допомоги, зменшення стресу, спілкування не лише з постраждалими, а також спілкування з місцевими лікарями, обмін досвідом. Мабуть, да, це основні моменти. Дійсно, надати першочергову якусь допомогу, якщо ти знаєш мову і з тобою іноземний, так, лікар з іноземною мовою, то вперше, що ти зможеш так цю комунікацію з ним налагодити саме, і це більш ефективна буде медична самонадана допомога. Так. Пане Олександре, а от як володіння іноземною мовою може вплинути на ефективність інформаційної війни у сучасному конфлікті? Ми знаємо, що це питання дуже гостро нині стоїть у нас, в нашій країні. Погоджуюсь з вами, так. По-перше, це вищий рівень комунікації з міжнародною аудиторією. Знання мови дозволяє зв'язуватися з представниками інших країн, з міжнародною спільнотою і допомагає формуванню позитивного образу власної країни. Це перше. По-друге, це ефективна контрпропаганда. Знання мови допомагає швидше відслідкувати пропаганду та знайти контрпропаганду,
да, щоб дати належну відповідь. По-третє, це адаптований контент. Знання мови може створити контент, адаптований для певної країни, для її кращого розуміння. Дякую. От за вашими спостереженнями, чи стали більше зараз вивчати іноземні мови, можливо, зріс попит, або, можливо, навпаки, от відсторонюються від вивчення іноземних? Ні. Як ви гадаєте? Зараз навпаки є тенденція на вивчення мови, тому що світ все більше і більше перетворюється у таку, як можна сказати... Ми рухаємося до Європи, так, напевно, і знання мови – це перш за все. Да. Безумовно, ми рухаємося не лише до Європи, але сам світ, він стає, якщо можна сказати, таким глобальним селом, де люди просто вже стають знайомі один одному через соцмережі, через спілкування дистанційне. І, звісно, англійська мова, іноземна мова, взагалі, не лише англійська мова, вона сприяє цьому. Сприває комунікації, сприває розумінню не тільки людей, які живуть у вашій країні, а людей, які знаходяться взагалі в іншій частині світу. Так, це нові зв'язки, нові контакти, нові можливості, можливо, роботи, пропозиції, так, за кордоном. Це також спілкування, яке іноді може привести навіть до вдалого шлюбу, так, і за кордоном під час вивчення іноземної мови. Пане Олександре, от які складнощі і перепони можуть виникати у людини під час освоєння іноземної мови? Чому буває, починають вчити, а потім здаються, включають задню? По-перше, якщо ви хочете вивчити мову, ви маєте на це налаштуватися і бути цілеспрямованою людиною. Тому що вивчення мови – це робота. На жаль, на сьогодні немає інструментів, які б допомогли нам вивчити мову, просто завантаживши чіп на наш мозок. Цього не існує. І отримати знання мови лише через працю можливо на сьогодні, так само, як і в минулому. У нас є набагато більше можливостей для вивчення, у нас є набагато більше джерел, це безумовно плюс, але робота залишається роботою. І якщо ви хочете вивчити мову, то треба над цим працювати, над кожним моментом цієї мови. Хочете навчитися говорити, ви маєте говорити. Хочете навчитися читати, ви маєте читати. І це постійно треба робити кожного дня, хоча б по декілька хвилин. Як з будь-яким іншим моментом, як то кажуть, що щоб осягнути якусь навичку, треба працювати щонайменше 10 тисяч годин над цим навиком. Тобто людина, яка не налаштована працювати або не бачить перспектив у вивченні мови, звісно, буде здаватися. А якщо ні, то усе можливо і мову може вивчити кожен. Скільки часу може знадобитись людині для освоєння базової іноземної мови? Це роки, це тижні, місяці, чи от як ми у вишах бачимо, що це кілька років ми освоїмо іноземну мову? Знову ж таки, залежить від ентузіазму. Так, від бажання людини, так, безпосередньо. Якщо людина сповнена ентузіазму, то вона може вивчити досить швидко. Якщо ні, то це затягнеться. Де в нашому місті можна знайти, оволодіти мовою, де навчають цьому, і що ви наостанок можете побажати нашим глядачам? Мову можна вивчити в нашому університеті. Це Український державний хіміко-технологічний університет на кафедрі філології та перекладу. Що для цього потрібно? Що для цього потрібно? Для цього потрібно, по-перше, бажання, по-друге, бажання, і по-третє, ще раз бажання. Бо філологія – це така чудова сфера, яка відкриває перед вами необмежені можливості для досліджень, для творчості, для подальшого розвитку. Отже, приходьте на філологічні спеціальності Українського державного хіміко-технологічного університету. Бажаю вам успіху. Дякуємо.
Нагадую, ми сьогодні говорили про стратегічне зброєнознавство, знання іноземних мов як ключ до успішного ведення військових операцій у сучасному конфлікті. В гостях нашої студії був кандидат філологічних наук, доцент, завідувач кафедри філології та перекладу Українського державного хіміко-технологічного університету Олександр Савченко. Дякую, що завітали. Дякую за спілкування. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!